Вітаю вас знову на Захід 23 практичній конференції по просуванню на західних ринках. З нами сьогодні Вова Лучанінов. Вов, привіт. Привіт. Давно не бачились. Як у тебе справи? Потрошку. От Трошку. повертаюся до конференції. Норм, норм. У тебе сьогодні прикольна доповідь. Кажуть, да? Ми тоді будемо її вмикати, запускати, і всім, хто зараз дивиться доповідь, записуйте там свої питання, задавайте там в кінці доповіді. І ми залюбки всі питання з Вовою в прямому ефірі пройдемо. Добре, let's go. Треба посилання на вчора? Немає часу на підготовку контенту? Хочете розміститись в експертних статтях або рейтингах поряд з лідерами ніші? Тоді вам потрібні Link Insertions. Ваші посилання розміщуються у вже опублікованих статтях, які тематичні, проіндексовані, а також можуть мати трафік або беклінки. Залиште заявку на сайті backlinkers.com вже сьогодні. Всім привіт, я Вова Лучнінов. Сьогодні хочу з вами поговорити про індексацію. У нас є протиріччя. Google хоче, щоб поменше індексувати, бо це коштує грошей, а ми хочемо, щоб всі наші сторінки індексувались. Раніше це не було такою проблемою, можна було навіть знайти теми, на які ще ніхто нічого не написав в інтернеті. Я пам'ятаю, в кінці 90-х шукав сайти не в Google, а в Yahoo, щоб точно передивитися всі сайти за тематикою. Зараз на будь-який притомний запит вже є 10 конкурентів, які, чесно кажучи, написали нормальний контент. Тому Google тепер не все пускає в індекс, треба його трошки вмовляти. Взагалі, а що ми хочемо індексувати? Є дві великі категорії. Це наші сайти, де ми можемо керувати сайтмепами, перелінковками, серч-консолями, та чужі сайти, які нас цікавлять тільки як фактор ранжування, тому що там на деяких сторінках є наші лінки. Але навіщо замислюватись про індексування? Я намагався шукати статті та відео про цю тему, але інформації не так багато. Це схоже на те, що було 10 років тому, коли ми вже 5 років робили PBN-ки, та я трохи про це розповідав. А зараз про PBN вже всі знають, вже є багато чого почитати, навіть є дорогі курси для особливо зацікавлених. З тим потоком нового контенту, який зараз буде генерити все легше, я думаю, що питання індексації стане все актуальнішим. До того ж, з'являються додаткові проблеми з довгою індексацією. Припустимо, ви зробили суперконтент та чекаєте від Google, коли прийде його кролер, а в цей час конкурент скачав вашу сторінку, розмістив у себе, та якщо його сайт проіндексується швидше, то є шанс, що він буде першим джерелом для Google. Де взагалі індексація знаходиться в загальній воронці SEO успішного успіху? Спочатку ви пишете контент, створюєте сторінки в інтернеті, це ми не обговорюємо. Потім к вам колись заходить на нову або оновлену сторінку Google Crawler, скачує собі контент. Якщо він йому заходить, то через деякий час сторінка попадає в індекс Google. Коли користувач гуглить свій запит, то Google знаходить найбільш релевантні сторінки, та якщо ваша сторінка є в індексі, то може вам пощастить і ви попадете в топ-3 цьому користувачу. Як зробити, щоб ви були по потрібним запитам в топі, це також не тема цієї доповіді. Наша задача в рамках цієї доповіді – це зробити, щоб сторінка проходився кроулер та вони попадали в індекс. Більшість сіошників, мабуть, зараз реагують так. Ну, ми люди маленькі, що ми можемо зробити? Робимо контент, ставимо трошечки лінків, бо бюджет не гумовий, яку CMS нам дали, з тим і живемо. Тому просто почекаємо, може і буде все добре. Раніше ж було ж так. На жаль, як раніше, вже не буде, але і справді для різних СЕОшників актуальність цієї теми різна. Давайте умовно розділимо СЕОшників на три категорії. Є щасливі по-своєму СЕОшники, які роблять SEO без бюджету та без можливості щось змінити на сайті. В них зазвичай невелика конкуренція, і там робити SEO хоч якось поставили в тайтл keywords і добре. Є Enterprise SEOшники, вони не паряться за індексацією, бо головне вибити бюджет на щось безризикове, заплатити тисячі доларів за якийсь тюнінг мікророзмітки, потім подати це в репорті годовому, намагатися нічого не зламати, до тебе вже якось це зробили, якось воно працює, і протриматися на цій посаді якомога довше.
І є SEO-шники, які мені найбільше до душі, вони вижимають максимум з того, що в них є. Якщо б їм довелось приймати участь у змаганнях зі стрільби з лука, то вони візьмуть на всяк випадок дробовик, щоб мати якусь перевагу. Ось цим хлопцям та дівчатам буде найбільш корисно. До речі, якщо ви такий SEO-шник, вам не дають розкрити повністю потенціал, спробуйте податись на вакансію в Fairlink Media. Посилання не даю, нам потрібні ті, хто знає, як працює пошук у Google. Сподіваюсь, я переконав вас, що треба подумати про індексацію. Давайте переходити до того, як її покращити. Спочатку треба впевнитись, що немає ніяких банальних проблем, які заважають Google кровити ваш сайт. Найчастіша проблема – ви просто не даєте Google прочитати контент або запутуєте його так, що він не може розібратись, де унікальні сторінки. Причому, чим складніші ТЗ-шки на сайт, чим частіші ці помилки. Якщо у вас стандартний WordPress та 100 сторінок, там зазвичай все ок. Але коли ви починаєте накручувати всяку SEO-магію, то більше шансів додати якусь перешкоду для індексування. Тому чим розумніший SEO-шник та програмісти на проєкті, тим ретельніше це треба все перевіряти. Хоч Google жаліється, що стандарт robots.txt застарів, у цього стандарту наступного року буде UVLA, до речі, 30 років, але альтернатив поки немає, тому треба наробити, щоб robots.txt закривав тільки непотрібні в індексі сторінки. Найбільший epic fail з цим – це при переносі зі стейджу нової версії сайту забути прибрати блокування всього сайту. Ще, якщо ви любите, як я, додавати всіх поганих ботів, то файл може стати дуже великим, а Google читає тільки перші 500 кілобайтів. Якщо, наприклад, у вас сайтмеп і блокування індексування адмінки в самому кінці, ці директиви не спрацюють. І Google дуже тендітно ставиться до помилок robots.txt. Якщо у вас robots.txt генерується динамічно, то може бути, що весь сайт працює, а при відвіданні robots.txt 500-та помилка або не встигає дегенеруватись. Google це сприймає як таке, що весь сайт не працює, і на 30 днів вважає, що сайт цілком треба закрити від індексації. Це те ж саме, якби ви в robots.txt зробили disallow slash. І це насправді не часта помилка, але ризик дуже впливовий, тому краще додавати моніторинг не лише головну сторінку, а й robots.txt, щоб дізнаватись це не тоді, коли вже весь сайт випав з індексу. І коли правите robots.txt, навіть якщо ви впевнені в нових директивах, які ви додали, перевіряйте, чи правильно вас розуміють Google. По своїм сайтам краще перевіряти в самому Google Search Console, а по чужим сайтам можна на technical.seo.com, посилання на слайді. У Google є трошки інше розуміння robots.txt, ніж прописано в специфікації, тому за можливістю треба перевіряти в самому Google. І є можливість протестувати, що закриє, що відкриє новий robots.txt у тузі Screaming Frog. Ви можете задати свій кастомний robots.txt та прокровувати сайт і подивитися, як воно там. Google дуже розумний, багато чого розуміє. Всі знають, що можна зробити robots noindex nofollow і закрити сторінку. Але можна також написати ці дві мета окремо. І тоді, коли ви будете шукати, ви побачите тільки там першу директиву, а другу можете пропустити. Можна ще хитро написати не мета-робот, а мета-гуглбот. Тоді ця директива буде працювати тільки для гуглбота, і також, якщо ви робите пошук там за Ctrl-F, можете не знайти цю мету. І netpeak-чекери та Screaming Frog також можуть запутуватися від такої штуки. Тому на всяк випадок перевіряйте ще вибірково вручну. Також, якщо у вас є можливість прописати в хедерах, можна прописати ті самі мети robots в хедері, і його ви не побачите в HTML. І мало хто знає, що MetaRefresh та Window Location Ref Google вважає за 301 редирект. Якщо у вас також дуже мало контенту, є одне посилання, то Google це може назвати крипторедиректом і також може вважати аналогом 301-го редиректу. Таке вам точно ніякий чекер не покаже, це можна подивитися тільки вручну і здогадатися, що Google так робить.
До речі, коли ви перевіряєте сайт, ставте User Agent GoBot, намагайтеся хоча б одну сторінку перевірити з Google IP. Наприклад, у Google Cache для того, щоб побачити NoFollow, та в Mobile Check, щоб побачити NoIndex. Одним з видів по факту редиректів є Canonical. Всі знають LinkRel Canonical, а є й інші способи проставити Canonical. Через LinkRel Alternate та через хедер, який зовсім не видно в HTML. Також, якщо у вас є XML-ний сайтмеп, то намагайтесь підтримувати його актуальним, бо Google каже, що всі сторінки з сайтмепу вважаються канонічними, а інші як пощастить. І може стати, що якщо URL, який не в сайтмепі, але ви його новий додали, він може склеїтися з якимось з URL-ів, які є вже в сайтмепі, і ви цього в коді ніяк не побачите. По грифангам така сама історія, може бути не лише в Link Alternate, а в хедері і в сайтмепі. Якщо у вас одразу декілька способів грифангів, то слідкуйте, щоб вони були актуальними і однаковими. Намагайтеся не заплутувати Google, він не такий розумний, як ви. Афілієтним СОшникам інколи доводиться йти проти гайдлайнів Google, робити клокінг. Також інколи треба бочити сайт для деяких юзерів по несеошним причинам. Бо, наприклад, так юристи сказали, або девопси не люблять дедоси. З того, що я зустрічав вже багато разів, це бочили сайт для Сполучених Штатів і заодно для Google-бота, який там знаходиться. Також бочили бота за підозрілу активність, тому що він заходив на більшу кількість сторінок, ніж звичайний користувач. І в рамках боротьби з DDoS-ом то приходила періодична і геніальна ідея закритись помаранчевою хмаринкою, яка заодно включає кешування і всім видається однакова сторінка по однаковому URL. Коротше кажучи, якщо ви робите вже клоаку, то перевіряйте, як вона працює після адмінських правок. Подивіться Mobile Check, якщо можна, потім ще через декілька днів Google Cache. І можете в себе подивитися в браузері, на скріншоті показано, як це зробити. Можете, тільки вам треба буде попросити програмістів, щоб вони ваш айпішник додали, наче ви Google, той перелік, який список айпішників Google. І спокійно, насправді, будете спати лише тоді, коли налаштуєте моніторинг, так, щоб він заходив як GoBot, тобто як найбільше намагайтеся зробити його схожим, щоб він був зі Сполучених Штатів, з айпішниками, які схожі на Google, або додані в ваш перелік айпішників, та юзер-ейджентом. І щоб він перевіряв, що моніторинг має перевіряти, що сторінка працює, віддає правильний контент. А ви вже вирішуєте, що таке правильний контент, який має видаватися в Google. Тобто він може трошки відрізнятися від того, що віддаєте юзерам. Коли будете підбирати моніторинг, то одразу шукайте, щоб можна було відслідковувати швидкість або ставити максимальний допустимий час, щоб, наприклад, якщо за 2 секунди не підвантажується сторінка, то воно показувало, що є якась потенційна помилка. Також моніторте логи, як швидко GoogleBot отримує сторінки, чи не отримує замість 200-ї якийсь інший статус-код, бо може бути, що для людей сайт нормально працює, а для GoogleBot якісь помилки, причому найбільш неприємно, коли це не кожен раз, наприклад, там 10%, і воно то працює, то не працює. В мене ще, що траплялося багато разів, це провтик продовження SSL-сертифікату. Програмістів, звичайно, буде на це там завжди якесь хороше виправдання, чому воно не подовжувалося автоматично, але краще до цього не доводити, і щоб ви без них знали, що через 20 днів все зламається, потім 19, 18, ви будете кожен день нагадувати програмістів, що треба вже його подовжити. Чому 20 днів? Тому що у Encrypt дефолтне значення це подовжити через 30 днів, тому якщо, там, наприклад, залишилося вже 20 днів, то щось, мабуть, зламалося з подовженням автоматично. І якщо ви зробили суперсторінку, але на неї немає ні лінків, немає ніде в рефангу, немає в сайтмепі, то як Google здогадається, що сторінка взагалі є?
Лінки формально можуть бути, але, наприклад, 5 кліків від головної, тому когось її побачить, але цей контент вже розпускають Underway. Також NoFollow лінки не сприяють індексації. Я взагалі за те, що в межах сайту всі лінки були дофоу, і також треба бути дуже обережними з JS-лінками, які інколи використовуються для того, щоб правильно передавати вагу між сторінками, як це там, PageRank Scalping. Обов'язково десь лінки мають бути дублюватися в HTML. Як ще програмісти допомагають тримати в тонусі SEO-шників? З мого досвіду, майже ніколи немає виправдань для JS-only сайтів без SSR-у, якщо вам потрібен SEO-трафік. Можна робити без SSR-у динамічні сторінки, які бачать тільки залогінені користувачі, які не має бачити Google. Але якщо щось має бачити Google, хай на це буде зрендерений HTML. І якщо ви додаєте пререндер, впевніться, що після деплою він перераховується та складається в кеш, щоб Google не чекав 10 секунд на сторінку. Також треба робити сайт, щоб він не тільки в директора на макбуку гарненько відкривався, а щоб працював в першу чергу на дешевих андроїдах. Також треба намагатися не створювати дублікатів, вони можуть швидко з'їсти весь ваш бюджет кроулінговий вашого сайту. Тому, якщо ви додаєте рандомну строку до лінків, не робіть це хоча б для Google. Там, наприклад, знак запитання там те дорівнює там поточний час, або там, не знаю, UTM контент такий-то, UTM кампейн такий-то, як, наприклад, на Амазоні робиться. І робіть, ви можете просто, якщо вам це потрібно робити для людей, можете для людей додавати, але для Google зробіть, щоб були лінки красиві, без додаткових квері-параметрів, які не впливають на відображення. А треба буде в Google зайти і потім подивитися Canonical. Дуже багато роботи і з'їдає ваш кроулінговий бюджет. І, звичайно, робіть Canonical, бо я вважаю, що найкраще це проставити Canonical взагалі на всіх сторінках, навіть це, якщо це вам здається, що ви ставите просто Canonical на ту саму сторінку. Чому? Тому що ви ніколи не знаєте, де з'явиться посилання на вас з якимось там UTM-компейном чи ще з якимись додатковими параметрами, і у вас так по факту вам створять дублікати сторінок. Також у всього контенту, який ви хочете проіндексувати, має бути свій URL. Тобто всякі там infinite pagination, spa, це не дуже хороша ідея, якщо воно не дублюється якимось чином у простому HTML. І користувачі можуть не помітити невидимі зламані лінки, а Google помітить, не робіть так, перевіряйте сайт, щоб у вас не було broken links. Якщо ви робите все правильно, Google чомусь заходить не часто, ну, найімовірніше, у вас не дуже корисний сайт, як мінімум з точки зору Google. У Google лімітована кількість харвестерів, тому він має знати, що у вас є спайс. Нарощуйте авторитетність, робіть хороший контент, лінки, фіксіть швидко помилки. Якщо хочете, щоб вас швидко індексували, викладайте регулярно оновлення. Бо, наприклад, якщо ви рік нічого не додавали, Google буде все рідше до вас заходити, бо ймовірність нового контенту на вашому сайті, як кажуть, крайні мала. Як все то перевірити? Є хороші десктопні тузи, є онлайн-тузи від Google. Якщо SEO дуже важливо для вас, то я б рекомендував, щоб ви дали подивитися це періодично комусь іншому. Це не обов'язково має бути дівака, можете віддати комусь з колег, хто не працює над цим проєктом, а ви, наприклад, за це подивитесь аналогічно його проєкт. Розібралися з нашим сайтом. Як би тепер забустити індексацію? Google рекомендує робити хороші сайтмепи, каже, та я сам зайду, все подивлюся, не треба нічого мені там нагадувати. Але якщо вам треба пошвидше, можете підгонути сайтмеп. Якщо змін на 1000 сторінок на день, то можна підключити Indexing API, щоб воно працює трошки швидше за сайтмеп, але ну, треба трошки більше розібратися, як воно працює. Якщо це одна-дві сторінки на день, то взагалі можете робити це вручну. В Google консолі просто прочекали сторінку, попросили її проіндексувати і точно знаєте, що воно все працює. Сайтмепи в будь-якому разі треба робити. Трошки порад по ним. Зараз.
Є ліміти, і насправді зручніше пінгувати лише окремий сітмеп, тому розділяйте, щоб у вас було декілька файлів сітмепів, якщо у вас не 100 сторінок на сайті. Якщо ви ставите last mode, вам буде здаватися, що Google на нього не звертає уваги, і так і є. Спочатку він не буде вам довіряти, але якщо ви будете доводити, що цей last mode актуальний, то Google поступово почне його враховувати. Ну, і це достатньо крута штука для того, щоб він знав, що треба не всі сторінки передивлятися, а якісь конкретні. Там ще є Priority Change Frag, от вони не працюють в Google, їх точно на них не витрачайте час, ставити не потрібно. Пінгувати сайт достатньо легко, без SMS-реєстрації, не треба там якось логінитися, підключі, якась там ще фігня. Тому можете просто налаштувати на депой, коли у вас сайт змінюється, якщо у вас там достатньо складний сайт, програмісти, все таке, то щоб пінгувався при цьому сайтмеп. І якщо це у вас, ви самі правите цей сайт вручну, там небагато змін, можете просто додати букмарк на цей URL і по факту самі будете пінгувати. Не треба пінгувати після кожної правки, бо тоді Google почне вас ігнорити. Достатньо там максимум раз на годину пінгувати. І мало хто знає, але можна додавати в сайтмеп не тільки HTML, а також світлинки та відео, які є на цих сторінках, можна користувати, щоб їх швидше проіндексували. Також раз на місяць рекомендую заходити в Google консоль, дивитися всі репорти, чи немає проблем. Серед цих репортів є і репорт по сайтмепам. Так, як потім нам перевірити, що все ок? Щоб перевірити кролинг, дивіться логи по Google боту, чи він до вас заходить. По індексуванню складніше. Раніше був дешевий запит info двокрапка в Google, але зараз доводиться шукати по сайт двокрапка, але це не так приємно, бо проблеми з папками, ви бачите всі сторінки цих, він більш дорогий, тобто частіше виникає капча, більше треба проксі. Ну і взагалі, якось він не так працює, як раніше працював інфо. Але кращого я не знаю. Якщо знаєте, напишіть потім мені. Дуже цікаво. Якщо вам цікаво, чи має ця сторінка далі шанси на ранжування, можете піти далі, пошукати тайтл сторінки, спочатку в лапках, потім без лапок, потім унікальний текст десь другого абзацу в лапках, потім без лапок, і потім ще по низькочастотнику перевірити топ-100. Якщо ви дійшли до кінця, то насправді є хороші шанси, що сторінка буде ранжуватись. До речі, в Ahrefs немає сенсу перевіряти. Ahrefs – це на Google. Вам все одно, чи з'явилася ця сторінка в Ahrefs, чи ні. Вам головне, щоб вона проіндексувалася в Google. Якщо вам треба перевіряти багато сторінок, то ви замучитесь перевіряти там кожну в Google окремо. І в Netpeak Checker можна використовувати перевірку індексації. Якщо у вас немає Netpeak Checker, але є Skybox, теж нормально. Там теж є перевірка на проіндексованість. Можна потім поекспортити швиденько URL, які не проіндексувати, не проіндексувалися, потім ще з ними щось зробити, подумати, як зробити, щоб вони проіндексувалися. Якщо вам треба перевіряти тисячі сторінок на тиждень, то вас ніяка туза не врятує. Треба використовувати семплінг. Це, як пояснити, це як коли роблять аналіз крові, вас не беруть всю кров, а лише декілька крапель, і на основі цього достатньо точні висновки можна зробити. Так і по сторінкам. Достатньо перевірити декілька відсотків, якщо у вас багато цих сторінок. Семплінг легко зробити неправильно. З точки зору статистики я розповім основні підходи. Уявіть, що ці людняткі це сторінки, які треба перевірити. Колір показує, наприклад, якість сторінки. Рандом – це просто вибираємо випадкові сторінки для перевірки. Систематичний семплінг сортуємо, наприклад, за часом створення, беремо чітко кожну n-ну сторінку. Наприклад, тут кожну третю, але ми можемо брати там кожну двадцяту. Якщо в нас різна кількість сторінок по якості, то попередні методи можуть не попасти частина сторінок, які небагато, але вони якісні, для нас дуже важливі. Тому є stratified sampling, беремо теж рандом, але з кожної групи пропорційно. Також, якщо в нас є, наприклад, декілька лендбюдерів або сервісів, які допомагають індексувати сторінки, можна брати пропорційно в кожного з них, це кластерний sampling.
Тут по методам можна обрати насправді будь-який, рандомний найбільш простий, stratified і cluster, вони більш якісні, але треба трошки заморочитися для того, щоб правильно відбирати сторінки. Тобто ви не можете просто взяти всі сторінки, перемішати і взяти там 1% з них або 5%. Sitemap – це добре. Підходить тільки для своїх сайтів, хочеться додати ще до нашого луку дробовика. В нас є дві можливості – лінки та якось підказати Google, що це круті сторінки. Якщо це немає часу, дуже складно, то є сервіси і фрилансери, яким можна віддати це на аутсорс. Дуже заманливо, відносно недорого, але ви не знаєте, що вони там шаманять. Можна читати відгуки, але простіше протестувати на своїх лінках, зрозуміти, де буде найкраща індексація через 7-30 днів. Моніторте Backflow для того, щоб дізнаватися про нові сервіси, і я б рекомендував їх тільки там для якогось другого та далі тайру. Для першого тайру та для свого сайту, ну, я б не використовував ці сервіси, бо ви не контролюєте, що вони там роблять. Якщо у вас є GSA, можна ще там подивитися, які є сервіси для індексації. Там же навіть є інтеграція, можна одразу прокачувати ті лінки, які воно поставить. Є також багато конспірологічних теорій про те, як зробити, щоб Google швиденько все проіндексував. Наприклад, треба додати на свій сайт Google Ads, зайти на цю сторінку, порефрешити декілька разів, з'явиться об'ява, і це значить, що Google зараз зайде на цю сторінку для того, щоб проаналізувати, які об'яви треба показувати. І насправді кроулер майже одразу приходить, але не факт, що це кроулер, який вас додасть до пошуку. Це кроулер від Google Ads. Також кажуть, що можна відправити лист з трастового Gmail-аккаунту на кшталт платного Google Workspace з переліком посилань, і кроулер одразу перейде. Або просто зайти в Google Chrome, найефективніше, щоб були включені Big Brother функції, це SafeSearch, Translate, Secure DNS. Можете спробувати, що працює для вас. Особисто я більше довіряю лінкам. Лінки для індексації треба додавати дуже дешеві та дуже масштабовані. Ну, тут все звичайно. Або ми створюємо сторінку бажано з тим, щоб десь з'явилось посилання на неї, або змінюємо контент вже існуючої сторінки. Є програми, які можуть робити це за вас, як ними користуватися, гугліть, є туторіали. Якщо вам не подобається ідея з трешовими лінками, то для індексації можна виділити декілька своїх сайтів або підняти для цих цілей дропчики, які будуть періодично ставити посилання на потрібні сторінки, так звані ротатори. А потім замінювати, ну, спочатку одні посилання, потім зайшов в Googlebot, наступного разу він вже побачить інші посилання, інші. Таким чином ви з однієї сторінки одного домену можете проіндексувати багато сторінок. Це не додасть ваги, але працює для індексації. Якщо зовсім дорого багато, то можна додавати в outreach пости посилання, наприклад, на інші outreach пости. Тобто, якщо у вас є там дуже крутий якийсь ви outreach зробили, то можна з менш крутих потім посилатися на нього для того, ще більше збільшити його вагу. Якщо, наприклад, там він є тематичним. Чим ще цікаво, навіть якщо ви вагу в сумі передаєте ту саму, то ефективність отримуєте трошки більше, бо ви отримуєте по факту рев-домени. Два рев-домени, а не один. Тобто, якщо у вас одне посилання, то це один рев-домен. Якщо два посилання на один той самий домен, це також один рев-домен. Але це, якщо це ви на два сайти робите, то ви кожному сайту робите плюс один рев-домен. А насправді вага буде і більше, тому що, наприклад, у вас є одне посилання ваше і 50 посилань внутрішніх або зовнішніх на цій сторінці не ваші, то краще мати два посилання з 51 посилання. Тобто два з 51 краще, ніж один з 50. Тут питання, якщо ми такі кмітливі, можемо ставити так багато посилань, чому не поставити всі посилання одразу на головний домен?
Так, це було б ефективніше. На кожен витрачений долар ми б отримали б максимальну вагу без втрат, але при цьому в нас буде зменшуватись середня вага посилання на один з одного посилання на наш домен, буде менше RF-доменів і буде менш більш підозрілий лінк профайл. Чому менше RF-доменів? Тому що, наприклад, якщо ви робите 10 посилань з якогось домену, наприклад, там не знаю, профайли навіть робите з якогось форуму. Якщо ви робите це на різні лінки, то це плюс один RF-домен з кожного в кожному випадку. Якщо ви робите всі ці 10 профайлів одного форуму на свій головний домен, то це буде один RF-домен. По підозрілому лінк-профайлу, ну тут зрозуміло, тобто якщо у вас буде дуже багато трешових лінків і мало хороших, то ви будете не в хорошу сторону відрізнятися від ваших конкурентів. Тобто треба дивитися, скільки є яких лінків у конкурентів, тобто мабуть в них небагато є дуже хороших лінок, трошки більше, трошки гірших і так далі, але немає такого, що в них там 99% лінків з сторінок з URL ренком 0. А ще бувають ситуації, коли хочеться трошки підпнути сайт, але якщо зробити щось необережно, можна ж зробити гірше. В таких випадках підходять способи без зміну контенту або лінків, або підтюнути трошки сніпет, або поставити лінки на лінки. І які висновки? Якщо ви хочете проіндексувати сторінки в Google, краще зробити декілька зайвих кроків, повторити щось декілька разів, бо індексація – це дуже важливо. Щоб у вас сторінки індексувалися максимум за 2-3 тижні, треба щось робити. Якщо вас зацікавила тема індексації, я дуже сподіваюся на це, рекомендую підключитися до тематичного ком'юніті, група в Telegram «Індексовані». Я туди викладу цю презентацію, група буде закрита, потім буде набагато складніше додатись. Якщо ви дивитесь це відео в записі, то група ця вже закрита. Пишіть мені персональне повідомлення. Дякую всім за увагу. Бажаю, щоб у вас все індексувалось. Чи працюють посилання з форумів у 2023-му для західних ринків? Однозначно так. Але ми не будемо розповідати, що один лише крауд-маркетинг дозволить вам зайняти топ у будь-якій ніші. Really? Залиште заявку на нашому сайті, і ми обговоримо, чи потрібен вам крауд-маркетинг. А поки давайте поговоримо, чому саме ми. Наша команда працює з будь-якими об'ємами та вимогами. Для кожного клієнта ми формуємо персональний підхід до ціноутворення, воркфлоу та дедлайнів. Наші лінк-білдери розміщуються виключно на форумах з високими SEO-метриками і в проіндексованих темах. Ми надаємо гарантії на внесення правок та зміни посилань в разі видалення. Перед тим, як відправити звіт клієнту, наші модератори перевіряють кожне посилання. Бажаєте протестувати тестовий пакет майже безкоштовно? Залиште заявку на сайті, вказавши «На захід» в тексті повідомлення. Дякую за дуже корисну структуровану доповідь. Мало хто знає, ця доповідь була записана зарані, але вона прям виглядає дуже прикольно. Це як лайфхак спікерам, які сумніваються, чи у них нормальний інтернет буде чи ні, це ідеально. Але дуже дякую тобі за твою роботу, за те, що записав, прям good. Тут питань трошки є, але поки коментарі з чату, там Жора Рисак каже, що Вова палиш теми, і тут ще Ірина Довжинок, дуже швидко, можна якось, аби щось уловити, Георгій відписує, це не він швидко говорить, а ви повільно слухаєте. Коротше, є така опція в Ютубі, що можна поставити на скільки вам треба, але треба, щоб запис не в лайві пройшла, а якщо вона вже пройшла, то можна трошки ускорити. Я взагалі в Audible книги так і слухаю. Тобто X2, і взагалі можна книжку не за 8 годин, а за 4 прослухати. Так що якось так. Let's go. Так, то, вибач, до речі, головний лайфхак – це які фішки, як спалити. Це треба прочитати справку Google, там все написано. Ні, не всіх читають, і там написано, як в цьому, що треба розбиратись, да? Тому не всі читають.
Я знаю, що це був тролінг по поводу справки Гугла, бо там все написано, але все, що ну, Google пише, і те, що відбувається в реальності, ну, не, ну, дуже сильно не співпадає. От. Так. Let's go. Перше питання. У нас сайт на React 5 мільйонів сторінок в програматік SEO, шаблонні тексти, які змінюються залежно від різних чинників. Дані тягнуться по API, багато таблиць, т.д. фінансова тематика. Google сторінку українською індексує, російською індексує, українською не індексує. Є припущення, що Google усвідомлює, що контент і той самий, але різними мовами, тому одну тримає в індексі лише одну сторінку. Давай по одному питанню, бо я так забудуся. По React я відчуваю ваш біль, це React, Angular, Vue, це всі такі круті штуки, я люблять програмісти, ну це, вибачте, це не для SEO. Якщо ви хочете SEO, ну, треба зробити, щоб був HTML. Бо Google не, ну, каже, що у вас JS, він також приходить, але JS макровий бюджет у вас завжди буде менше. Тому якщо ви не супер авторитетний сайт і у вас просто там, не знаю, там 100 сторінок, добре, ну можна тоді робити, але я б завжди робив би, або щоб найкраще, щоб це сервер видавав одразу HTML-код пререндерений, якщо це можна зробити дуже швидко. Якщо не можна зробити швидко, то треба робити SSR. Тобто, як це, якщо дуже по-простому, то ви робите такий проміжний сервіс, який, на який заходить Google, і він отримує вже HTML, а там такий віртуальний браузер, який рендерить за вас. Тому ваші сервери напружуються, Google не платить за це, але Google отримує нормальний HTML. Це не так складно, як здається. Насправді, це, якщо вміє хтось налаштовувати, це налаштовується там за півдня. Але потім ви вже не страждаєте. Я багато це бачив, як люди страждають, і насправді дуже легко вирішується. Сервера не такі дорогі, можна докупити там парочку серверів, які будуть розрулювати сайт там з тисячами сторінок. Але є маленький нюанс, от ми обіжлись в цьому році такий антікейс, да? Там сайт по Real Estate, GEO США, спочатку все вилили, от якраз, от як ти кажеш, React, Billy і так далі. Сайт почав рости, реально, почав рости, індекси, це все, потім хіряк і все, як виключили. Да? І SSR, і оптимізація, все, що там міняєш, Google вже... Після цього дуже важко йому треба дуже нормально часу, щоб набрати цей траст, щоб далі давати кроулінговий баджет індекс. Так, для нього це як нова версія сайту. Ну, тобто, якщо ви нову версію вививаєте, також бувають там якісь проблеми. Ну, краще робити це спочатку. Якщо ви СОшник і приймаєте участь в розробці проєкту, ну, кажіть, що ні, не треба, щоб сайт був на JS. Ми знаємо, що там написано в Гуглі, що він таке прокролить, але ні. От друге питання було про українсько-російську версію. Тут, на жаль, є проблема, тому що якщо більшість ваших користувачів шукає російською, то Google буде віддавати перевагу російській версії. Я також розумію цю проблему. В мене є там хобі сайт, який є російською та українською мовою, і, на жаль, українці більшості шукають поки що російською. Як цим робити, або почекати декілька років. Я думаю, що доля українських запитів зросте. Зробити правильно хрефанги, і я б розніс би на піддомен. Тобто не робив би це на одному домені, бо Google не він каже, я розумію папочки і все таке, але піддомен він розуміє краще, а різні домени взагалі супер. Тобто якщо ви можете зробити різні домени, це найкраще. Якщо у вас є бюджет, ну, ставити посилання на два домени. Якщо ні, то піддомени, а папочки це вже, якщо, ну, зовсім немає іншого вибору, ну, там будуть проблеми. Так, так. Дякую за відповідь. Від того ж юзера питання. Більше ніж 20 мовами зараз крав бюджет 1К Daily. Індексація пішла 3 тижні, тижні 3 тому. До цього правили різні косяки, як от блокування контенту, JS-дублів та інших косяків, що випливають на тут на реакції, чи на реакції, не зрозуміло. Ну, ти бачив це також питання, да? Так, зараз я, може, пропустив. Ну, якщо 1000 сторінок на день, я думаю, що це вже не так і погано.
Бо якщо ви робите такий дорвейчик, то будьте готові ставити на нього багато посилань. Посилання мають бути не лише на головну сторінку, а на різні важливі для вас сторінки. Тобто, наприклад, якщо у вас дуже багато сторінок, ну тобто у вас є головна сторінка, з неї 30 сторінок, ну 30 посилань, з них ще 30 унікальних посилань і ще з них 30 унікальних посилань. Ну тобто 3 кліки від головної, і ви можете так отримати максимум 10 тисяч сторінок. Тобто, якщо у вас буде більше, вони будуть далі від головної, а більше ніж 30 посилань, ну, мабуть, у вас так не вийде, бо у вас деякі посилання просто будуть вже повторюватися на ті сторінки, вже, які є. Але є такий лайфхак, якщо ви робите посилання, наприклад, на якусь внутрішню сторінку, і вона також буде вважатися важливою, її будуть кролити частіше, то ви можете хоча б від тієї сторінки зробити, щоб воно було в 3 кліках. Наприклад, якась там категорія або якась там важлива сторінка, важливий лендінг. Тобто тут, що можна порекомендувати, ставити більше посилань і не тільки на головну. Норм, дуже дякую за відповідь. Тут ще уточнення є. Зараз дублів немає. TTFB норм, сервер потужний, сайтмапів багато, перелінкування реалізовано, API Google використовуємо. Щодо технічних помилок немає, все чітко, посилання купуємо якісні. Як збільшити хоча б у 3-5 разів крау бюджет, щоб підвищити швидкість індексування сайту? Наш сервер це дозволяє, а топо сторінок на день це дуже довго. У мене є такий жарт, що щоб збільшити кровний бюджет в скількість разів, треба збільшити лінк бюджет у стільки ж разів. 100% так і є. Дякую за відповідь. Які зручні інструменти можеш порадити для перегляду сторінки як Googlebot? Ну, тепер вже можна палити деякі, які раніше не можна було, бо, на щастя, вже мобільна перевірка, вона робиться з іншим юзер-ейджентом, бо раніше це був біль. Також найкраще це, якщо сторінки є в кеші, то дивитися просто кеш Google. Якщо немає кеша, але дозволяють робити транслейт, можна зробити транслейт через Google Translate. Там теж трошки інший підхід, але ну, майже те саме. Більшість колокінг воно проходить. Також, що можна, є така штука з редиректами, але, мабуть, я про неї не буду пояснювати. І ще можна купити собі сервер на Google Cloud, бо деякі, коли ставлять зайпішники в Google, вони також включають Google Cloud, де кожен, будь-хто може купити собі сервачок та з нього собі парсити. Ну, тобто це такий аналог Amazon AWS, Microsoft Azure, ну, тобто такий cloud штука. От якось так. Окей, дякую за відповідь. Якщо на Canonical в хедері інший вид Canonical в XML, чи є правило хедера вище правила в XML? Хтось перевіряв в результаті, що бачить Google? Тут нічого не гарантується, тому не треба плутати Google. Якщо краще, щоб було простіше робити в одному місці, і з мого досвіду для більшості SEO-шників краще, коли це в HTML, тому що ну це просто можна подивитися код і зрозуміти, де хедери, бо це така вже штука, трохи не всі її бачать. Треба спеціально подивитися. А сайтмеп це ще далі від цієї сторінки. Але якщо ви робите в декількох місцях, слідкуйте за тим, щоб воно було у всіх місцях однаково. Ну, тобто це не проблема, це все ок, але просто робіть, щоб було однаково. І сайтмепі там, здається, наскільки я пам'ятаю, там не можна вказати як такий канонікал, просто якщо сторінка в сайтмепі є, то вона вже є канонікал. І тут така є підстава, я казав про неї, що у вас є там, типу, ви один раз зробили рік тому сайтмеп, там було 100 сторінок, а зараз вже 200 сторінок, ви провтикали оновити цей сайтмеп, і може так статися, що у вас ці нові сторінки приклеються до старих. Бо Google буде думати, що то канонікал сторінки, а це ви, ну, не знаю, якісь дублікати настворювали. Дякую за відповідь. Чи є рішення з нотифікатором, котрий перевіряє індексацію сторінок, сигналізацію, що сторінка випала з індексу? Так, супер нотифікатор, всім рекомендую, називається Джуни. Ну, є ще, ну,
відкрився URL інспектор, доволі непоганий такий тул. Він типа конектиться до Search Console, Linker Search Tools, це той, хто створив. І там, виходить, можна велику кількість сторінок, іменно сторінок. Це не лінки індексацію, да? А, наприклад, якщо у тебе сайт так, як 5 мільйонів на React, да? То можна дивитися було б закономірності, ну, типу, випало, не випало, якщо випало, зразу пінгануть, щоб, ну, там, через Google Index API, чи по-іншому, щоб проіндексити і обратно, тут, ну, і трафік повернути, якось так. Ну, це якщо ти по своєму сайту дивишся, по чужим сайтам ти так по своєму, не подивишся. По-своєму. Це не лінки. Ну, по своєму можна базово це просто моніторити, скільки результатів по сайту 2.твій сайт. Це не дуже точно, але якщо там буде нуль, то щось тут не так. Да. Дякую за відповідь. Чи дає вагу підклейка домену, який дропнувся 3-4 місяці тому, але на ньому є 3-4 непоганих беклінки? Тут ніхто не вгадає, треба перевіряти, і, на жаль, якщо у вас є лише один такий домен, то ви нормально не потестите. Можна зробити, якщо ви там боїтеся за головну сторінку, можете підклеїти до якоїсь внутрішньої сторінки і подивитися, як в неї зміняться позиції. Якщо теорія виправдається, і, ну, купуйте ще таких доменів. Норм. Дякую за відповідь. Тут ще питання, пішли далі. Чи є рішення? Деякі статті опубліковані на інших сайтах проіндексовані, але з часом випадають з кешу. Але лінчекер бачить, як проіндексовані. Що це означає? Чи варто з цим щось робити? Як це вирішити? Гарне питання. Поговорити з саппортом лінчекеру, щоб вони періодично перепровіряли. Давай ти перш. Ну, вони ж не можуть перевіряти кожен день, тому що, ну, тобто, треба розгадувати капчу, треба проксі. На жаль, можна спитати лінк-чекер, чому вони не купують проксі за 100 до 1000 гривень. Таке гарне рішення. Можна ще Ахревсу порекомендувати. Дуже зручно. Ну, насправді, коли у вас дуже багато лінків, то з цим є проблеми, тому, ну, треба шукати якісь компроміси, перевіряти періодично, але не кожного дня. Таке буває, що випадають. Тому, насправді, якщо у вас є хороші лінки, особливо якщо там хороший контент, то я дуже рекомендую робити на них наступні тайри. І як найкраще, щоб були хоча б частина лінків, які залишаються назавжди. Бо ви, наприклад, прокачали цю статтю там другим тайром з якихось там трешових форумів, а потім вас повидаляли ці пости, вони десь випали там з гестбуків чи ще звідкись, і виходить, зменшується кількість посилань на ту сторінку. Або треба постійно підживлювати, ну, як ви робите з основним сайтом, або треба робити такі лінки, що не видаляються. Але насправді, ну, тобто, чомусь всі думають тільки про кількість посилань на свій основний сайт. Ваші лінки першого рівня, ну, не всі, але якісь там важливі, це вважайте, це також як ваш сайт, тобто його, і за ними теж треба слідкувати, щоб все було нормально. Тому лінчекер насправді крута туза, вона дозволяє це робити, бо по-іншому, ну, це достатньо важко. Там, до речі, дякую дуже за відповідь. Там, до речі, можна Tier 2 також додати в тому ж лінчекері. І я від себе 5 копійок додавлю. До чого ми прийшли з Outreach лінками? Коротше, можна робити, от всі роблять статтю, наприклад, я не знаю, базову там Five Things to Do, і там вставляють просто лінку раді того, щоб отримати лінку. А можна трошки заморочитися і розбити на менші кластера, дуже такі невеличкі низькочастотні запити, написати статтю під низькочастотний запит, і вона ще й буде ранжуватися. Ну, таким чином на неї будуть іти маленькі кліки. Якщо ви там поставите ще пару лінків на цю статтю, то вона ще й буде ранжуватись, давати якийсь трафік, який буде вести на ваш сайт і так далі. Ну, от, якщо ви бачите в топі багато зараз статей, які обганяють сайти, це норм, але ви ж бачите, що на ці статті навалюють, да? Тобто, і дуже багато навалюють. Тобто є статті, на які там сотні аутрічів, сотні пібієнів, там чи іншими пирогами, там чи ще, ну, різні варіанти є лінків, які навалюють. Також можна і під інче запит просто видавати релевантну тему під ваш анкор, яку треба, і, ну, проходимість, і лінки залишаються краще, і відпрацьовують краще. Якось так. Давай наступне питання.
Тут написали Smerge консоль, не Search консоль, Smerge консоль Гугла не бачить сторінок в Sitemap XTML створенням плагіном Used SEO на движку WordPress. Що робити? Хто винуват? Ну, я там давав ще один лайфхак, як це було там найкраще то за це джун. А так тут найкраща штука, тут можна дати на аудит якомусь знайомому СОшнику, а йому зробити, наприклад, аудит його сайту. Бо може там якась є помилка. Може, наприклад, Google, ну, треба логи подивитися серверні, треба перевірити валідність. Можливо, воно просто десь невалідно. Наприклад, ви в WordPress якісь символи вставили, якісь, що воно не розуміє, і воно має XML. Ну, тобто таке може бути. Або треба вибрати в себе, або в Yoast написати тікет, щоб вони це пофіксили. Ну, не можна зробити там все ідеально. Але має працювати. Кстати, це прикольна ідея. Треба Дімі хочу сказати, аудит вкладчину, знаєш, щоб аудит, хочеш, щоб хтось подивився, ти дивишся, і інша людина дивиться, і ви таким чином. Є термін, знаєш, як колись там придумано на заході, термін просування темпоральними факторами, так тут ще можна придумати цей circle SEO. Норм, норм. Так, пішли далі. Дякую за відповідь. Чи можуть бути санкції або зниження ефективності від частого індексування через Google індекси на API? Ну, індекс API, в нього основна проблема це, що в нього є ліміти, і вони достатньо невисокі. Тобто, якщо у вас такий нормальний дровечик, то вам не буде їх вистачати. Там можна бачити запити, але все одно їх не дуже багато можна зробити. Я зараз не пам'ятаю, але ну, я думаю, що якщо більше 1000 сторінок треба проіндексити, це не дуже добре. Якщо у вас багато треба сторінок, і ви насправді не дуже поспішаєте, тобто вам не треба, щоб як це з новинами, там треба, щоб одразу вона з'явилося в індексі, то краще, ну, рекомендований спосіб Google – це сайтмепи. Тобто робіть сайтмепи, пінгуйте їх раз на день. Ну, Google, він зрозуміє, що у вас є нові сторінки, просто буде знати, що ви його там не дуже напрягаєте, а просто йому підказуєте, що ось з'явилися нові сторінки. Я б на індексі NAPI би не... Ну, це такий точковий інструмент, який, якщо треба дуже швидко. Якщо вам плюс-мінус день не дуже важливий, то краще сайтмепи. Окей, окей. Дякую за відповідь. Чи такі ротатори посилань на PBN не баняться Гуглом? Це до класу. Баняться. Вон сапі всякі різні теж банилися, нічого, довго існували. Ну, треба перевіряти, щоб воно працювало, і, звичайно, це не треба використовувати для вашого основного сайту і не дуже бажано для лінків першого рівня. Але якщо у вас, ну, не знаю, тобто там є на головний сайт там 1000 лінків, на кожний з цих лінків там ще по 100 лінків, на кожний з цих лінків ще по 10, то у вас дуже багато буде посилань, і вам якось їх треба індексувати. Я, до речі, цього не сказав, не треба намагатися зробити, щоб була 100% індексація, це неприродно. І вимагає, ну, дуже багато ресурсів. Тобто, якщо у вас індексується 60% ваших трешових лінків, то ви супермолодець. Якщо 30, в принципі, теж норм. Тобто, не треба доводити до 100%. Ми так колись зробили зріз по тому, що ставили там крауд 3 роки, і подивилися, що він ще, ну, той, що ми ставили, нам ще хуже зробив по сайтам. Потім перевірили все на індекси, трошки прозріли. Я від себе хочу додати, ставте норм лінки. Ну, тобто, якщо це PBN-ки, то ну, ви ж самі контролюєте ваші PBN-ки. Якщо це аутричі, ну, це буде коштувати нормальні гроші. Якщо це гарні аутричі, ще більше грошей. Якщо мордочки, також само. Ну, тобто, і вони всі індексуються. Тобто, гарний аутрич заходить одразу в індекс. Ну, про якісні лінки так. Там має бути 100%. Ну, 100% ніколи не буває, тобто, буде якісь проблеми завжди, але тут скоріше з цим, ну, менше проблем, більше проблем з якимись посиланнями на посилання на посилання. Да. До речі, зараз, ну, не зараз, це завжди таке було, от ми казали аудит в складчину.
Дуже багато є різних ком'юніті, де топові сайти обмінюються лінками. Ну, наприклад, там SEOшник IBM сидить в чатіку і каже там SEOшнику QuickBooks, чуєш, пишу пост про там топ-5 financial там сервіси, зможу тебе поставити. Хоп, поставив, а той каже, а я буду писати. І вони таким чином не платять нічого і друг з другом міняються. І якщо в такому чаті там під 1000 людей, то все, що треба робити, це просто нормальний контент і фільтрувати тих, на кого лінкуєш. І по факту і бюджет не треба на лінки. Якось так. Якщо це B2B, бо на казіношку там точно не поставиш. Наступне питання. Чи вважаєш склейку доменів ефективним способом просування? Якщо приклеювати сайт, немає приклеюваний домен, немає багато трафіку, але має релевантні беклінки. В яких випадках склейка може навпаки вплинути негативно? Тут взагалі рандом, і ну, тобто те, що я скажу, там через рік воно може працювати зовсім протилежному напрямку. Тобто, якщо у вас ну, якісний білий сайт, то не робіть так, тому що може якось вилізти воно боком, бо ви витрачаєте на контент, на лінки багато грошей, а тут бабах через якусь таку штуку може воно зламатися. Але якщо у вас афілієція, ну, вам доводиться тестити всі різні штуки, там, і навіть якщо воно зараз не працює, а через рік не буде працювати, все одно треба робити, тому що ну через рік буде інший сайт. Тому тут єдина штука це тестити. Тобто, і ну треба розуміти, що якщо у вас є там один такий шанс, тобто один домен. Ну, по-перше, воно навряд чи воно з одного домену там щось дуже сильно змінить. Тобто, якщо ви там підкоєте вже 100 доменів, ну тобто тут є питання, як воно повпливає. Може добре, може ні. Якщо вам стрьомно тестити на своєму сайті, можете потестити на конкурентах. Тобто, візьміть якийсь сайт, який там на якомусь 40-му місці, зробіть з ним таку штуку. Якщо він підросте, ну хороший знак. Але треба вибирати такий, який сам зараз SEO не робить, і в нього там лінк профайл не змінюється. Але це якщо у вас ви робите це на потоці, якщо у вас таких не один домен, а у вас їх багато. Якщо один домен, то ставте і не партесь. Норм. Дякую за відповідь. Ну тут з редиректом дуже багато різних питань. Чи різниця? Вибач, секундочку. Насправді найбільш безпечно, якщо у вас там є дропчики, ви лякаєтесь його підклеїти, але хочете від нього вагу, ну просто підніміть на ньому сайт, зробіть посилання, то все. Це більш безпечно. Ну, ви не отримаєте стільки ваги, скільки робив би редирект, але більш безпечно. А, ну, тут теж нюанси є з цими підклейками. От у нас там буде, до речі, Діма Сандомірський розповідати сьогодні про PBN-ки трошки. Він ну, там робив кореляцію там, і так далі. А сама ситуація була в тому, що ну, його сайт стояв топ-1 по запиту нормальному, а конкурент обігнав на інтересних таких видах підклейок. Да? Ну, от прям прикольно, аж ну, так, що ми таку стратегію ще не бачили. Ви допомогли йому, підклеїмо йому ще до мені. Ні, ми таким не займаємося, бо це ж ресурс теж, ну, треба ж. Коротше, і ми просто ну, наблюдали за ним, да, і взяли тестовий домен також собі. Він трошки просів, ну, тобто він потрошку росте, але, ну, стратегія підклеїв працює, якщо правильно підклеїти. Як правильно підклеїти, в кожній ситуації дуже різна, але є маленький нюанс, який треба учитувати. Якщо ви підклеїте домен, ідеальний варіант, якщо ви робите сторінку іменно під цей домен, на який ви будете редиректити цей домен, і з цієї сторінки лінкуєте вже, там розподіляєте внутрішню вагу на ті сторінки, які вам треба прокачувати. Так Google менше шансів, ніж морду на морду підклеїти, чи там на якийсь просто розділ підклеїти і так далі. Тобто, але воно не так працює, як би було б в випадку з цим. Сорі, поїхали далі. Чи різниця в ефекті від TR2 між посиланнями з крауду та посиланнями з дешевих статей по 100-300 гривень, блін, де такі статті брати, які проставляємо на основну статтю з посиланнями, яка кількість буде ефективною? Ну, типа, що ставити на TR2?
Ну, дивлячись для чого, для індексування вам достатньо буде там декількох посилань, і які там щось з них проіндекситься, а вони передадуть трошки інформації про те, що треба проіндексити цю, і все буде добре. А якщо ви хочете накачати вагу цієї сторінки, то там, ну, чим більше, тим краще. Тим паче, якщо це ж не ваш сайт, то ви можете ставити багато посилань. Тобто, ну, зрозуміло, що це дорого, але ви менше ризикуєте. Тобто, якщо що, це не ваш сайт постраждає. І навряд чи ви на чужий сайт поставите, ну, дуже багато посилань. Тобто, тому що у вас багато є своїх посилань, ви на свій бюджет розподіляєте між всіми ними, і на кожен з них буде не так вже і багато. Тобто, навряд чи ви якийсь насправді сайт зробите йому погано. Тому ставте скільки можете. Ну, це залежить від кластера. Я, наприклад, знаю таких чуваків, які от якраз працюють чужі сайти більше, ніж свої. Тобто, от вони роблять, наприклад, 10 суперкрутих аутрічів під запити. Наприклад, how to там бла-бла-бла, який веде, ну, це для них воронка, да, тобто трафіку. Тобто, якщо, ну, типа, ну, простий варіант, да, тобто, от... Є у нас сайт, як, наприклад, по Solar SEO, да, тобто він стоїть там топ-1 і нема трафіку, да, тобто люди, які шукають по Solar, ну, тобто установки панелі, вони взагалі не знають, що таке там SEO-шка, там маркетинг і так далі. Вони шукають, як нам отримати лідів. І стаття, яка, типу, how to generate leads for, да, тобто може давати трошки більше трафіку, ніж це. А потім, ну я про цю тему окремо можу довго розказувати, да? Але ця стаття може бути як лідгеном. Якщо ви будете аутріші ставити отаким от чином, да, тобто, наприклад, 10 крутих статтів, то можна, в принципі, закладати бюджет на аутріч іменно на ці статті, щоб докачувати ці статті, тримати топ-1 і слідкувати, щоб вони не випадали по цим позиціям. Ну, якось так. Ну так, якщо у вас не афілієтний сайт, а більше це для продуктів підходить, бо це така, як прогрів. До вас приходять юзери, які більш підготовлені, вже мають бажання купувати. Це, наприклад, там такий лайфхак для казиношок. Якщо вони хочуть, щоб їх рев'юшку розмістили, вони, окрім того, що можуть контент дати, можуть ще дати трошки бюджету на посилання саме на цю сторінку. Тобто і для СЕОшного сайту це буде добре, вони зможуть купити собі лінки, і для казиношного сайту добре, бо будуть вилізати там, де хороші на них рев'юшки. Тобто так, треба працювати з посиланнями. Розглядати їх як частину насправді вашого сайту, якщо це хороше посилання. Дякую за доповнення і відповідь. Чи можна робити 301 з домена, на якому є Lumen Abuse? Домена немає в індексі, чи продається абузами новий домен? Не те, що його немає в індексі, він просто скритий з індексу, це трошки по-іншому. Тобто Google знає, що ця штука є, і з того, що я бачив, аб'юз так не передається. Особливо, якщо це інший домен. Але якщо ви, ну, також нарушаєте, от, то до вас також може прилетіти аб'юз, а дуже багато аб'юзів ловити на своєму сайті недобре. Через якийсь момент Google почне вас пісимізувати цілком весь сайт. Дякую за відповідь. У нас ще дуже багато питань. Я пропоную там взяти, наприклад, із тих 12, що залишилось, 3. А на інші, якщо у тебе там може бути час, ти можеш сказати, де людям зайти, щоб ти міг відповісти на них більше. Ну, якщо вони будуть задавати, де от саме краще місце. Так, я насправді не такий розумний, як всі СЕОшники разом, тому я вам запропонував їм приєднатися до телеграм-групи «Індексовані», і там вони можуть між собою спілкуватися, я також буду підключатися, намагатися відповідати. Можете там ще задати це питання, всім, якщо сьогодні зададете, всім відповім. Окей, гуд. Якщо можна, ну, щоб лінку в чатик закинути, чи якщо вона тобою не закидається, щоб не. Дякую. Так, тут від Георгія Ресака питання. Вова давно не виступав. Питання: Володимир, де ви були 8 конф? Працював.
Було, вибачте, трошки не до того. Що робити з сайтом на 1-2 мільйони сторінок, який не індексується? Сайтмапа налаштована дуже добре. Наскільки це можливо з таким розміром сайту? Треба зрозуміти причину, бо не індексується, це що значить? Це не кролиться, тобто не заходить Googlebot, чи він заходить і вважає контент некорисним, тому не додає в індекс. Тобто спочатку треба зрозуміти проблему, може це технічна проблема, може це проблема з контентом, може просто не достає трасту до кровного бюджету. Тому ну, спочатку треба зрозуміти, чому саме не працює, а потім вже цю проблему вирішувати. Дякую за відповідь. Що можеш порадити для людей, котрі працюють у сфері iGaming в регіоні Германії? Германії. Ну, трошки постраждати, тому що там змінилися правила, і зараз не так все добре, як було там 5 років тому. Але ну, насправді iGaming це не така якась там ніша для єдинорогів та драконів, то така сама, як і інші. Трошки є якісь нюанси, але ну, в кожній ніші вони є, в кожному гео вони є. Робити просто SEO. Тобто для SEOшника насправді я не бачу такої дуже великої різниці. Якщо SEOшник він тільки SEOшить, а є якась допомога там по продукту, є якась компанія, яка спеціалізується на тому, як робити iGaming-ові сайти, то ваше SEO не буде дуже відрізнятися. Тобто так само контент, лінки, якісь юзер-фактори, все те саме. Але якщо ви ще також продакт, ну треба розбиратися в ніші, треба знати, якщо там, наприклад, там може бути потрібно показувати лише там ліцензійні казино, або на деяких сайтах лише ліцензійні, на деяких не ліцензійні. Ну, треба розбиратися. Так, да, це основна нюанси. От коли, от як ти сказав, дуже влучно на початку по поводу affiliate SEO, коли affiliate SEO заінтересований в результаті, якщо цього результату, знаєш, ну от дуже багато паралелей, коли от зробив топ, все класно, траф є, конверсій нема. Да? Тобто, що робити? Да? Тобто, як зрозуміти, що цим юзерам, ну і так далі. І коли SEOшник починає збирати там Excel, ну, базу даних, там порівнює, що де, він і запити нові знаходить, і розуміє, як в табличку щось десь. Я розумію, що це контент відділ конверсії, чи там UX-спеціалісти, чи там ті, хто конверсує. Але якщо це зашивати в SEOшку спочатку, там, типа, робити нормальну базу даних, розуміти, які офери, заходимо білими чи сірими брендами, як їх представляють, то і воно і конвертиться по-іншому. Ну, тобто, в ітозі якось так. Ну так, універсальна порада, якщо ви хочете сконцентруватися на SEOшці, а не бути там вебмастером робити все підряд і якось наступати на ці граблі, то треба просто працювати в команді, яка в цьому розбирається. Який такий лайфхак, можете подивитися просто спікерів цієї конференції. У всіх насправді добрі компанії, можна йти до будь-якої. Вітя підбирає дуже добре спікерів, тобто, мабуть, ще з якимись софт-скілами, та яка, щоб компанії були хороші. Да. Дякую за відповідь. Яка ваша думка стосовно лінкування PBN-ок між собою? Треба все залінкувати, щоб вас все забанилося, а особливо, якщо ви працюєте в iGaming. Ну, обережно треба. Не треба, щоб у вас було прилінковано все зі всім. Краще десь діставати лінки в іншому місці. Ну, наприклад, ви можете мінятися з іншими вебмастерами. Тобто, якщо в когось є там своя PBN-сітка, у вас є PBN-сітка, ну, можете помінятися. Або робити, ну, як знаєте, діставати лінки. Я не дуже би сподівався на те, що PBN ви прокачаєте своїми ж PBN-ами. Або треба робити піраміду, ну, тобто, якщо у вас там, наприклад, є там 100 сайтів, які для вас там важливі, і є там 10 тисяч сайтів, які їх підтримують. Так буде працювати, так ви можете отримати достатньо посилань. А так, щоб всі ці 10 тисяч були прилінковані між собою, ну, то вас забанять. Дякую за відповідь. Дякую за відповідь. Я ще від себе додам, знаєш, як ну, хоч щось доповіді не роблю, але хоч щось спалити. Якщо це не PBN, а у вас сеточка там сайтів нормально, попробуйте просто сайт, який чуть-чуть просідає, відв'язати від сетки. Просто відв'язати, і все. І почекайте неділю.
І потім подивіться, і ну, щоб всі сайти на нього силалися, а він ні на кого більше не силався. От, і якийсь такий тренд інтересний, відв'язуєш і так хоп, хоп, зразу. Не віддавати піар? Да. Ну, ми ще ну, до кінця не зрозуміли, буває таке, що всі ці своїх же сайтів може бути якісь токсичні, а які конкретно ніхто не знає. Да? І, тобто, і краще відв'язати все. Ну, я розумію, якщо це 100 сайтів, то якщо ти все відвалиш, ти може й дропнешся. Да? Але якщо це там сітка, типу 15, 20, 30 сайтів, то всі тести показують, що пинг, і зразу обратно. Ну, не всі тести, це реальна ну, ситуація, да? Тобто, але ми ж за те, щоб підтримувати наших SEO-шників і мастерів, щоб всі генерили більше трафіку, так що спробуйте, скажете, потім дякую. От. Ще одне питання беремо. Дайте оцінку діям з точки зору SEO. В статтях з лінком Tier 1 стоять додатково два лінки Tier 2. Інтересне питання. Ну, я б не робив би посилання на рівень нижче, бо ви цим трошки зменшуєте траст. Краще зробити навпаки. Ну, тобто, якщо вже лінкуєте, лінкуєте між Tier 1. Наприклад, у вас є там 100 статей, а от річ ви купили, тобто ви можете з частини з них зробити посилання на інші статті, для того, щоб вони там якось таке тематичне коло. Але також не треба, щоб було дуже багато посилань, щоб не було залінковано все на все. А якось мені більше подобається ідея там хабів. Тобто є, наприклад, там якийсь один топік, і вони прилінковані між собою, є інший топік між собою і перелінковані на сторінку, яка саме за цією тематикою. Тобто ми робимо так, бо насправді ну, тематичні сторінки, вони групуються. Якщо взяти, наприклад, весь інтернет, то, мабуть, є там якась там тематика, і вони більш перелінковані між собою, ніж з іншим інтернетом. Ну, тобто от робіть такий маленький інтернет зі своїх посилань. Окей, дуже дякую тобі, дуже дякую за те, що підготував структуровану, записану норм доповідь. Я думаю, що кількість питань ну, освічує і проблему, і те, що було корисно. З'являйся у нас почаще з темами, і ми запостимо лінку на групу, де можна всі інші питання задати Вові. Вов, дякую. Пару хвилин ми готуємо наступного доповідача. Не переключайтесь. Дякую, давайте. Вітаю, шановне панство. Я Семо з Ahrefs. Дозвольте розказати вам про Ahrefs Webmaster Tools. Наш новий безкоштовний план з AWT.